Панове, це було задоволення і честь зустрітися із вами та вашими людьми. Влада США підтримує вас у будь-який можливий спосіб. Звісно, ідеологічно. Але зараз ми не можемо надати вам воєнну допомогу. З усією повагою, пане посол. Нам треба більше, ніж це. Ми кожного дня стикаємося із тероризмом. О, мені дуже жаль. Варлорди заполонили селище. Це дуже сумно. Вбивства, тортури. Усі ці нелюдські звірства. Це все жахливо. Але можливості армії США майже вичерпані. Ми більше не можемо дозволити собі ніяких втручань. Але б ви правда могли допомогти нам із захистом наших розливих, великих та тільки віднайдених нафтових запасів? Нафтових? Зачекайте одну секундочку. Розпочати операцію «Золотий Орел». Вітаю в демократії. У нас також є природний газ. Так, дуже багато.